Нова мітла мете по-новому. Кожна влада змінює закони та навіть переписує історію України. Свідчення цього – відсутність деяких історичних фактів та далеко не останніх постатей нашої держави зі шкільних підручників. Сучасним школярам не потрібно знати ні Бандеру, ні Шухевича, вважають керманичі освіти в Києві. Ці люди повинні жити в серцях українців, вважають представники громадської організації «Фронт змін». Ми представляємо громадську організацію «Фронт змін». Ви прекрасно знаєте, що з цього року Міністерство освіти змінило деякі факти в історії України. Тобто викреслило Голодомор, Шухевича, бій під Крутами. Тобто вони переписували історію вже під себе. Тобто фактично ми хочемо на школу передати вам для 5 класів портрети Шухевича, щоб наші діти не забували і пам'ятали про те, що відбулося і хто такий Роман Шухевич. Активісти завітали у школи міста, подарували портрети Романа Шухевича, щоб майбутнє покоління пам'ятало українських героїв. В Коломиї надія на вчителів історії. Достовірні дані учитель може донести до школяра, навіть якщо вона відсутня у підручнику. Наші вчителі надзвичайно досвідчені, розумні педагоги, і вони, звичайно, на додаткових, на виховних годинах обов'язково такі постаті, як Шухевич, обов'язково не будуть загублені в нашій українській історії. В загальноосвітній школі номер 1 три класи отримали портрети головнокомандувача Української повстанської армії Романа Шухевича. До слова, перший урок торік у 4 класі якраз був присвячений цій легендарній людині. За все.